Своїм молодіжним громадським об'єднанням «Ініціатива і розвиток» ми показуємо на своєму прикладі, що проявивши ініціативу, ми можемо чогось досягнути. І на це подивляться інші, і вони теж захочуть це зробити. Входячи у склад молодіжної ради Кам'янця-Подільського, а також являючись креативним учасником групи «Ініціативи та розвиток», я приймав участь у багатьох проєктах молодіжної політики нашого міста. Було проведено велика кількість акцій, маленьких фестивалів та молодіжних тусовок, метою якого було об'єднання творчої молоді в одне ціле. Наша ініціативна група приймає участь у багатьох молодіжних конференціях та акціях, що носять з собою соціально-економічний, благодійний, екологічний та культурний характер. Також з іншими різними громадськими організаціями ми приймали участь в розвитку суспільного життя міста. Плануємо проводити різні арт-заходи, де молоді таланти міста зможуть реалізувати себе, реалізувати свої проекти, поділитися своїми здобутками. Більша частина наших ідей реалізується власними силами. Метою наших арт-заходів є залучення все більшої кількості молоді, відірвати молодь від екранів телевізора та моніторів комп'ютера і показати їм інший шлях розвитку, розвитку себе як особистості. І байдуже, чи це вірші, танці, фотографія, люди мають подолати цю байдужість і почати рухатись вперед. Ми щороку знімаємо соціальні ролики про своє місто, про важливі проблеми. Ми стимулювали людей дбати за довкілля, кидати тютюну паління, вживання наркотиків. Своє надбання ми намагаємося показати всьому світу. Ми створюємо ролики на іноземних мовах, показуємо на різних виставках. Одним із наших цікавих проєктів були зйомки короткометражних, художніх та документальних фільмів за участі різноманітних молодіжних рухів Кам'янця-Подільського, а також студентів місцевих університетів, котрі мали розважальний та культурно-масовий характер, цим самим доказавши реальність розвитку кінематографу в Україні без залучення великих коштів та ресурсів. Плануємо проводити різні танцювальні музичні заняття для дітей з малозабезпечених сімей, а також культурно-розважальні заходи для дітей з вадами фізичного розвитку. Показали, що молодь хоче діяти, вона хоче приймати участь у заходах, вона хоче розвиватися. Основна наша ціль – об'єднати творчу молодь міста в одне ціле і зробити Кам'янець-Подільський культурною столицею України. Спільними зусиллями ми змінимо життя на краще.